Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Ось бачите, є такий нота, і от я пробувала спецпроект «Історія». Це був покликання з Ютубу, ну, бо я тут кажу так швиденько, і ось воно мені те, що там говорилося, воно мені ось дало такими тезами, якби те, що говорилося в відео, що можна його. Я ще до кінця зараз, ну, треба повернутися по спробу, як це воно там правильно вставляється. Ось тут є такий пан, ну, можна тут і Google календар, це є такий, як і нотатник, тут можна записувати якісь свої, ну, створювати папки. Є таке знайомство з нота, але, звичайно, англійською мовою, на жаль, трошки треба перекладача, я не все можу почати. Є ось такий швидкий огляд, воно ось показує, що можна робити, як його записувати. Хоча розпізнає українську мову, і відео мені українською мовою, те, що було, воно видало українською мовою. А якщо ви вгорі нажмете оцю кнопочку, де у вас зірочка стоїть? Воно, може, перекладе? Де у вас посилання? Ні. Тут, бачите, це воно не перекладає, сам текст ось тут не перекладає. Хоча, якщо заходити на сайт, воно перекладає українською мовою. І самі, отут є планувальник. Я кажу, я ще буквально, оце тільки коли там позавчора, то ще до кінця не розібралася, але є планувальник, де ти тут можеш щось запланувати, наскільки я зрозуміла, додати пристрій, якийсь, ну, наприклад, тут плануєш, а я так зрозуміла, що воно може тобі відображатися, наприклад, і в телефоні, ось панель прикладів, навіть можна сюди підключити Google календар. Цікаво. І то на місяць, здається, 5 хвилин відео, яке можна... Так. 120 хвилин на місяць. У мене виконано 5 хвилин із 120 хвилин. 120 хвилин, які ти можеш... Це квота транскрипції. Тобто ти можеш відео транскриптувати в текст, якщо при потребі. 120 хвилин. І кожного місяця оновлюється. Ну, я так розумію, так, бо я тільки, ну, буквально під ще... Ну, так. Ну, і ще один такий, видно, як я перейшла, ще так. Один повтор. Так, тут створення відео теж ще досить, тут є шаблони якісь певні, я пробувала створити відео, своє відео, воно говорить аватар, ну, там, правда, можна свій голос завантажити, але це платно, те, що безкоштовно відео можна створити, буде говорити аватар, але треба чітко розмір знаків. 1500, не більше 1500 знаків, я його ще не відкоригувала, не зробила, не зможу показати, бо було в деяких слайдах перевищення кількості знаків, і воно мені, на жаль, не дало. Ось тут, бачите, нажимаємо «Створити», тут можна відео до дошки, презентацію навіть можна, можна маркетингове відео, анімований пояснювач, ну, тут є багато чого, але я ще, ну, не створювала, бо, кажу, попробувала, але було забагато, і трошки уроки, школа не завжди дає можливість це попрактикувати. Те, що мені попало, те, що я практикувала, ну, пробувала принаймні. Звичайно, те, що і ви рекомендуєте, десь там пробую. Дуже багато всього цікавого, але не завжди, скажімо, наша ж робота дає можливість нам зі всім працювати. І, ну, і ще трошечки, на жаль, знання мови, щоб дуже було б набагато легше. Ну, але, можливо, хтось попрактикує більше, ну, бо те, що я ще просто не практикувала, більше показати поки що не можу, але, кажу, відео створювала, воно говорить, дійсно озвучує, але тільки ті, де відповідає символам. Там можна різні шаблони, там навіть можна завантажувати до відео, що повторно можна завантажувати свої картинки. Можна вибрати собі, яку тобі необхідну картинку, її можна завантажити. Кажу, воно мені не збереглося, бо в деяких слайдах було перевищення кількості знаків. Дуже дякуємо, цікаво. І це
Пов. Так. Повтон. Запишемо в нашу скарбничку. Бачите, які ви цікаві інструменти показуєте. Навіть якщо і досконально ще не розібралися, але можна подивитися і, можливо, комусь це буде. Попробувати, так. Ну, кажу, там ще навіть такі, як от, що пише календар, ну, якихось спільних планування, можливо, теж тут навіть Google календар підключається. О, і сюди навіть можна, що, до речі, тут воно десь синхронізується, напевно, що з МІД, бо бачите календар Google, і тут пише, ну, я поки що його не прив'язувала, але його можна синхронізувати і можливості транскрибувати онлайн-зустрічі в реальному часі. Тобто те, що говориться, вони десь там будуть. Запис буде. Запис, так. Ну, вже текстом, самим текстом. Текстом, так. Так. Попробувати. Ну, це все треба, звичайно, пробувати, щоб бачити, як воно буде працювати. Супер. Дуже вам дякуємо, що ви так активно приєдналися і ділитеся своїми доробками, своїми дослідженнями. Так, ну я думаю, що ми на сьогодні вичерпали нашу адженду. Всі поділилися тим, що протягом тижня змогли зробити. Я бажаю нам усім здоров'я, щоб наша мрія здійснилася. Будемо продовжувати, у кожного свій фронт. Тримаємося, бережемо себе, нашу родину. І всього-всього найкращого. Дякую, що ви з нами. Дякуємо вам за таку можливість, принаймні, дізнатися щось нове, попробувати. Це дійсно цікаво. Хоча, до речі, ну, не всі колеги розуміють, для чого воно. І часом дехто каже, а на що воно там тобі? Ну, є й такі. Так, звичайно, ми не знаємо, але це невід'ємна частина нашого майбутнього. І якщо наші учні розуміються краще на цьому, ну, хотілося б хоча б відповідати рівню наших учнів та студентів. Так, звичайно. Щоб знати, які можуть бути роботи і як вони можуть виконуватися, щоб... Що вони можуть використовувати, правда? Так, звичайно. Звичайно. Thank you.